Я в цьому відео вирішила побути в окулярах. Всім привіт, мене звати Юліана, і в сьогоднішньому відео я буду з вами говорити на таку тему, яка важлива, думаю, для всіх. Це свобода і відчуття внутрішньої свободи. Так як мені вже 16, і більшість з вас думає, в неї в мозгу щось додавалось. Я не відчула цього. Можливо, воно прийде з часом. Можливо, я не кажу, що цього не станеться. І я точно знаю, що коли вам виповниться чи 16, чи 18, ніхто з небес не спуститься і не скаже вам, от на тобі багаж знань, користуйся. Такого не буде. Але я точно знаю, що ми можемо відчути свободу в будь-який момент, коли ми тільки захочемо. Це стан нашої душі, і це не залежить від навколишнього світу. Я довший час думала над цим, і мені здається, що прийшов час розповісти вам. Хочу, щоб ви запам'ятали, свобода це не тоді, коли ти втікаєш з дому, не слухаєшся маму, своїх рідних, чи взагалі людей, які дійсно тобі щось говорять важливе. Ви називаєте це свободою. Це не свобода, ви просто йдете наперекір людям, які для вас дорогі і які дійсно дорожать вами. Взагалі, всьому є міра, якщо ми знаємо, що в один момент, наприклад, 16 років, ми отримуємо паспорт. До речі, я вже здала на паспорт документи і я його отримую скоро. І мені здається, фотка навіть вийшла з першого разу. Типу, вона мене сфоткала, сказала, подобається, я така, угу, вона така, ну окей. Anyway, я щось не туди пішла, але повернемось до слова «свобода». Ми відчуваємо себе свобідними лише тоді, коли ми точно знаємо, що в нас є ціль, до якої ми будемо йти, і в нас є хоча б якийсь малесенький план хоча б на пів року вперед. Це називається бути вільними, тому що ми точно знаємо, що ми хочемо, а коли ми сидимо, я хочу бути оцею, але ні. Я хочу мати оце, але ні. Я би, може, щось зробила, але ні. Ми не знаємо, чого ми хочемо. Ми просто, оце нам сподобалося, от я буду оцим. О, яка в нього класна професія, я 100% буду ним. Ви навіть не визначились, ким ви будете. Це вам говорить людина, яка в 10 класі, вже кінець 10 класу. В неї через буквально рік екзамени, ЗНО, до речі, всі, хто здають 5 травня ЗНО з української мови, чи коли? 5 травня? Мені казали з 5 травня. Удачки вам, здайте його, ви молодці, ви 100% його здасте, бікос, це ви. Не хвилюйтеся, я вам правду кажу, тому що хвилюєтесь ви чи ні, ситуація це не змінює. Пам-пам, відкрила величезний секрет. Напевно, всі зараз зі мною будуть згідні на рахунок того, що ми відчуваємо свободу лише в деяких кусочках життя, якби це дивно не звучало. Це дійсно так. Наприклад, я відчуваю свободу, коли я щонебудь роблю те, що я люблю. Або, наприклад, те, що я люблю, подобається і іншим, і вони мене підтримують. Оце свобода. Взагалі, свобода це не коли ми робимо щось наперекір іншим людям, і, наприклад, робимо те, що в суперкрутих американських фільмах. Це не свобода. Просто це так виглядає, це сформований концепт. Ти спитаєшся людини, що таке свобода? Людина тобі скаже, ну це коли ти там ну не слухаєш нікого, там робиш те, що ти хочеш, ну там от і да. В цей момент я думаю, боже мій, просто визначайтеся своїми цілями, слухайте своїх батьків, якби це дивно зараз не звучало, тому що, знаєте, вони старші за нас, і в них тут трошечки більше, і вони можуть вам дійсно сказати те, що правильно, і те, через що вони пройшли, і чи варто це робити, чи не варто. В деяких випадках їх не потрібно слухати, і це теж звучить дивно, правда. Мені здається, що свободу ми відчуваємо лише тоді, коли ми можемо робити свій вибір. Ви можете вибрати, куди ви хочете піти вчитися, в який вуз, на кого хочете піти вчитися, ви можете вибрати, не знаю, свою майбутню професію, вибрати, який ви хочете колір кімнати, яку музику ви хочете слухати, як ви хочете вдягатися. Саме це називається свободою. І я хочу, щоб ви зрозуміли, всі відео, які я роблю на якісь такі важливі теми соціальні, зроблені лише для того, щоб ви себе комфортно почували в суспільстві, взагалі в соціумі, щоб ви почули думку ще мою, і якщо вам вона була потрібна, і просто знали, що робити. Майже всі ситуації я проживала на своєму досвіді, можу вам просто сказати, що це так і є. Знаєте, бути дорослою людиною і відчувати себе дорослою людиною – це дві різних речі, якщо чесно. І це все. Я з вами поговорила на цю тему, досить емоційно, мені здається, поговорила, тому що, не знаю, в мене зараз хороший настрій і, в принципі, погода дуже крута. Плюс 26, мені здається, плюс 25, може якось так. І я вже майже виздоровіла, я вже майже не кашлюю. І в мене вже майже не закладений ніс. А може і закладений. Ну, менше з тим, я усіх дуже сильно люблю, і всі посилання на мої соцмережі є в описі, в інфобоксі, ви можете зайти, подивитися, підписатися, дізнатися про мене більше. Робіть свій власний вибір і відчувайте свободу внутрішню, і щоб вона не залежала від зовнішнього світу, щоб просто
ви жили так, як ви хочете, але брали якісь поради в дорослих людей, тобто ваших мам, тат, бабусь, дідусів, тьоть, дядь, не знаю. Просто живіть, як вам хочеться, і будьте тими, ким ви хочете стати. Я вас всіх дуже сильно люблю, зірки, сидіть без темряви. Па-па!